У селі Колоденка поблизу Рівного автомобіль виїхав на тротуар, де насмерть збив школярку. Трагедія сталася у понеділок серед білого дня. Автомобіль Peugeot Expert з правої сторони пішов на обгін автобуса. Водій виїхав на тротуар, де в цей момент йшли дві дівчини. Вони саме вийшли з маршрутки. Цю дівчинку я взяв на сільгосподарському техніку, що їхала дорогу шуткували. Висадивши на зупинці пасажирів, я глянув в зеркало. Мене поміхи нема, я виїхав вже з зупинки, їхав. Тут різкий удар, мені зеркало зігнувши, я ще в лівіше взяв машину, щоб вже його побачив, він тут дитину збив. В правій стороні пішов. На тротуарі? На тротуарі. З лівої сторони поміхи не було. Для його маневру. Одна з дівчат встигла відскочити, інша опинилась під колесами. Від отриманих травм 15-річна Інна, яка навчалась у 10 класі Рівненської школи-ліцею, загинула на місці пригоди. Свідки кажуть, водій Peugeot мчав зі швидкістю щонайменше 100 км на годину. Їде маршрутка. Маршрутка проїжджає, ззаді за нею летить ця машина. Дуже, 120 по-любому їхав. Дуже швидко їхав. Він по ту сторону, на обочину. Вони вийшли дві дівчини з маршрутки, вони йшли. Одна дівчина відскочила, а другу дівчину він на капот підкинув, геть вона підлетіла, потім упала, він зупинився отам. І все. І з правої сторони я побачив, як на скорості машина збила дівчину. Я такий почув удар і побачив, як він проскочив. А це все, що я бачив. Тобто це секунди діла було. От таке. Жаль, звісно, я знаю цю людину, батька його, її скорість, я думаю, не менше 100 кілометрів це було. Тому що він просто промикнув по правій стороні. За кермом Peugeot знаходився 18-річний Віталій. Наразі він пояснює працівникам міліції, куди так поспішав і навіщо пішов на обгін з правої сторони. За фактом ДТП вже порушили кримінальну справу. За попередньою інформацією, Віталій, який лише кілька місяців тому отримав водійське посвідчення, спиртного не вживав. Принаймні, алкоголю в його організмі алкотест не виявив. Наразі правоохоронці чекають на результати інших експертиз.